В оновленому обласному театрі, який нещодавно розпочав свою роботу в Хусті, з повним аншлагом пройшла перша вистава. Новостворена трупа театру представила музичне дійство Наталка Полтавка за мотивами одноіменної п'єси Івана Кутляревського на музику Миколи Лисенка. Настав мій час, і серце все стонить, як камінь дух почину затонить. Хуський варіант постановки Наталка Полтавка, за словами режисера Сергія Архіпчука, дещо відрізняється від традиційної соціально-побутової п'єси з властивим для неї зображенням українського села. Сюжет наповнений сценічними епітетами, символами, звуками та кольорами. Сценографія далеко не ілюстративна, а дієва. В костюмах поєднане минуле із сучасним. Такої Наталки ви ніде не побачите. Якщо ми візьмемо у всеукраїнському фестивалі до 200-ліття участь, то вона буде перлиною того фестивалю, тому що ми пішли в глибину, в сутність української душі, української ментальності, міфів українських, того, що було і є важливим, святим, дорогим, непідробним, непідкупним, важливим. Особливого шарму, за словами глядачів, виставі додав оригінальний склад оркестру та своєрідне аранжування музичних творів. Трошки треба було освоїти театральну професію, це було важкувато. Але якщо повірити в обставини, в яких ти перебуваєш, то цілком можливо зіграти роль Терпелихи, мами донечки, яка страждає за своїм коханим. Хто знає, як буде в майбутньому, у мене теж донечка. Настільки був професійний підхід з боку режисера, що ми абсолютно не могли не втілитись. Герої музичної п'єси, окрім акторської майстерності, продемонстрували глядачу і свої вокальні здібності. Актори вжилися в свої ролі настільки, що не повірити їм було неможливо. Тому музичне дійство без антракту затамувало подих глядача аж до заключної сцени. Зал такий, я в Хусті, в будинку культури, ще такого залу не бачив, не чув і не знав. Це був уважний глядач. Було дуже легко, тому що Наталка – це я – це Наталка. Без перебільшення, можна сказати, прем'єра в Хусті вдалась. Люди кажуть, задоволені і вдячні акторам за ковток свіжого повітря у ланцюжку буденних справ. А ті, в свою чергу, переконують, аншлаг у залі для них став кращою мотивацією далі розвиватися. Треба було просто грати так, щоб враження і емоції залишилися на висоті у глядача. Цьому нам допоміг режисер. Ми виклалися, наскільки могли, постаралися. Я сподіваюся, що це ще не фінальна межа. Ми будемо все піднімати і піднімати планку. Привітав оновлену трупу з початком нової сторінки в історії театру і міський голова міста Хуст Володимир Кащук. Зараз у нас наразі практично готова вже кошторисно-проєктна документація. Ми отримуємо незабаром тиждень-два експертизу, проводимо тендер і розпочинаємо повністю перебудову цього приміщення. На прем'єру завітав й очільник краю Геннадій Москаль, який повідомив, цьогоріч за кошти Державного фонду регіонального розвитку та місцевого бюджету приміщення театру проведуть капітальний ремонт. І повернемось майже рік назад. Тоді в обласному управлінні культури нам розповіли, що про таке рішення дізналися із ЗМІ. І угоду було розірвано в односторонньому порядку Мукачівською міською владою. Ніхто ні з ким не погоджував. І потім, коли вже були розмови із нашими колегами з Мукачева, взагалі не тільки з театралями, то вони казали, що така у мукачівських культурних колах пропозиція про те, щоб театр був, якби належав місту, розмови були. Але вони з нами не ділилися. Я вперше почув про те, що місто хоче забрати театр, фінансувати його повністю, так би мовити, щоб цей був театр під опікою міста Мукачева. Ми не знали зовсім про це. Для нас була це несподіванка. У нас надійшло рішення, як було сказано, у місячний термін ви маєте звільнити приміщення театру. Можете собі уявити. Буквально на наступний день в обласному управлінні культури створили комісію, оскільки питання потребувало негайного вирішення. Адже Закарпатський обласний театр драми і комедії після 10 років своєї історії фактично опинився на вулиці.
І ми тоді буквально на другий день створили комісію, щоб порахувати, що там є наше, ну, тобто, яке рахується на балансі театру, а театр фінансувався з обласного бюджету, понятно, що це все повинно бути якби збережено за театром. Якщо ми його будемо вивозити, то його кудись треба ж вивозити. Ми так просто не можемо його залишити, тому що ми тоді будемо порушниками фінансової дисципліни. Ми прийняли рішення театральний колектив не ліквідовувати, а допомогти йому на новому місці, так би мовити, почати історію. Знаєте, мені здається, що найбільше моральна втрата – це по колективу. Особливо по акторах, які віддали життя в театрі. Це для них дуже, на мій погляд, я не говорив з ними, не можу стверджувати. Але десь поставивши себе на їхнє місце, я подумав, що я би не хотів таке пережити. 16 березня 2017 року на черговій сесії Мукачівської міської ради затвердили штатний розпис Мукачівського драматичного театру. А Закарпатський обласний театр переїхав до Хуста. Очевидно, у Мукачеві керівники міста вирішили, що мукачівцям і гостям міста достатньо комунального театру. І краще, щоб він фінансувався з казни міста, а не області. В Мукачеві уже всі питання вирішені. І гроші нема куди подіти. Так, напевно, думають ті, хто приймав такі недолугі рішення.